Всі діти малюють. Я дорослий, але малювати ніколи не припиняв. Моїми співрозмовниками завжди були Сезан, Леонардо, Ван Гог. Займаюся сучасним живописом, а там присутні елементи від класики до гіперреалізму, від поп-арту до мінімалізму. Роблю скульптури, фотопроекти і багато іншого. Мене цікавлять глобальні культурні процеси. Ідеї приходять із особистого життя, з власних переживань та досвіду. До пальми треба доторкнутися. Гору побачити самому. Коли я фарбую свої полотна, то зрештою найважливіше – колір, фактура поверхні. Зрештою має з'явитись предмет, в якому закодовані всі мої знання, життєвий досвід, талант та емоції. Але ці коди виникають природнім шляхом. Щось переростає в символи, щось зникає. Все наше життя – це знаки, символи, коди. Добре собі уявляю загальну ідею картинки до початку роботи. Але що вийде насправді – це завжди невідомо. Експериментую з матеріалами, технологіями. Мої улюблені магазини – будівельні, де можна купити якісь дивні валіки з орнаментом або нові незвичайні фарби. У мене майстерня найкраща в світі, хоч в неї нема денного світла. Тут абсолютно м'яке, рівне, верхнє штучне світло. Я бачу колір таким, який він буде в виставкових залах чи музеях. Я вмикаю день, і він продовжується стільки, скільки мені потрібно в моїй майстерні. Не залежу від часу доби чи пори року. Колись давно я побачив, як яскрава лампа створює чудову тінь від предметів на стіні. Тінь була така прекрасна, що я вирішив її обвести та розфарбувати. Через багато років я малюю тіні. В них є реальність, містика, чудо.